Тут є такі слова, що бо в Європі хочу жити, а не у Собіру. І це вчора сталося? Бо в мене дні, це вчора сталося. Уже ми на півкроку в Європі. Ну, тобто ми є в Європі, але ми добилися того, чого ми добивалися. Це вже великий плюс. Що ж, я вас всіх з цим поздравляю. Україна – найкраща країна в світі, це я вам точно говорю. І ще в Україні багато галин, і це для них ця пісня. То вже точно остання. Готуємо ручку і будемо так робити. Гоба-па-па-гоє! Ставте, диви, що робиться, ну? Круто-круто! Я вже ще слова підкажу, що треба робити. Щоб не просто махати, бо я тут мене здує вітром. Ви побачите, скільки у вас людей, ну? Галину, о-о-о!
Галю Галину, Галю Галину, Галю Галину. Пісня безконечна, ребята, виконує! Галю Галину! Давайте, бігі, Галю Галину! Тримайте, надійтеся у Галину! Іще, іще! Галю Галину! Галю Галину! Галю Галину! Галю Галину! Танцівницям, дивіться, нам тут такий брейк на пузі танцювали. Прикладні дівчата, я аплодисменти. Віка, давайте поплескаємо, Віка, вона сьогодні дуже допомогла нам. І пані Ольга, подивіться, Ольга і Віка. Шикарна україночка. Майбутнє.